Вітаю! Сьогодні я хочу поділитися з вами знахідкою, яку наразі читаю. Це ліричний щоденник мого колеги В'ячеслава Вірича «Летять і повертаються до мами». Дуже захоплюють пронизуючі слова, тому п'ю каву, не відволікаючись від читання. Ліричний щоденник в собі містить вірші з 14 року по 22. Наразі я зупинилася на 21 році «Діждатись нашої весни». Хочу зачитати вам декілька рядків. І полетить кудись уся тривога, як хлопці повернуться із війни, і загудуть комбайни в поле. З Богом, діждатись тільки б нашої весни. На мене ще чекають, дай Боже сили оборонцям та Чорнобаївка. Раджу всім прочитати цей ліричний щоденник, адже, можливо, хтось в цих віршах пізнає себе, хтось знайде свого однодумця або просто отримає задоволення від читання.